Один із найвідоміших колаборантів та поплічників Кремля з-поміж українських екс-нардепів Ілля Кива був убитий у зимовому лісі біля Москви. Одна куля, повідомляють пропагандисти, влучила йому в голову, інша – у груди. Ліквідацію топ-колаборанта підтвердили в головному управлінні розвідки. Там натякнули, схожі сценарії чекатимуть і на решту зрадників. Нагадаю, Кива втік з України за місяць до початку повномасштабного вторгнення Росії. Він оселився біля Москви і був постійним гостем пропагандистських ефірів, де регулярно озвучував теорії змови у кращих кремлівських традиціях. Отже, що насправді сталося із Кивою? Деталі спецоперації наша Ніна Коломієць з'ясувала у представника ГУР Андрія Юсова. Дивімося. Іллю Киву ліквідовано. Це результат спецоперації СБУ, про яку стало відомо ще вчора, але й донині подробиць не дуже багато. Що можете розказати про цю операцію? Ну, ми можемо констатувати факт. Україна не підтверджує, не коментує, чия ця операція, чи це операція, але результат такий є. І Ілля Кива офіційно засуджений в Україні. Це був злочинець і державний зрадник, який мав відбувати покарання в Україні, в українських місцях позбавлення волі. І якби він добровільно здався в руки українського правосуддя, то був би зараз живий і в безпеці. Власне, це те саме стосується і всіх інших зрадників, колаборантів і воєнних злочинців. Вже також відомо зі ЗМІ, що слідчі допитали співмешканку Киви, і тепер вони підозрюють, що це саме вона навела кілера на його жертву. Скажіть, будь ласка, що ви думаєте з цього приводу? Це дійсно могло бути так, чи це спроба повісити, бодай, на когось це вбивство? Давайте не будемо полегшувати роботу російським так званим слідчим органам і говорити, правильно вони щось роблять чи неправильно. Ми маємо факти, констатуємо, і зрозуміло, що ще чимала кількість зрадників, воєнних злочинців знаходиться на території РФ, і, вочевидь, почувати в безпеці себе не можуть. Очевидно, що такі операції готуються заздалегідь. Зокрема, у ЗМІ є інформація, що останні 3 тижні за Києвою велося спостереження. Чи можете ви якось прокоментувати цей факт? Можемо підтвердити, що спостереження за такими суб'єктами відбувається. Якщо говорити конкретно про Киву, то мова йде не про 3 тижні, а про декілька місяців. Як ви гадаєте, чи велика це втрата для російської пропагандистської машини, чи це був такий собі гвинтик, який ніяк не вплине на її подальшу роботу? Киву активно використовувала російська пропаганда, і, власне, ще коли він перебував в Україні, на території України, і вже після втечі до Росії, він був важливим елементом російської пропаганди і дуже добре заходив на російську зазамбовану аудиторію. Неодноразово використовувався для підтримки геноциду Росії проти українців, для виведення, озвучення, легалізації різного роду фейків, в тому числі з метою поширення їх на території України. Тому так, він був важливою складовою російської пропагандистської машини. У Центрі протидії дезінформації нещодавно повідомили, що Росія готує дезінформаційну кампанію проти вищого керівництва України в іноземних ЗМІ. Що відомо про це і чи готові ми протистояти саме інформаційним атакам? Так, ми можемо підтвердити цю інформацію. З листопада місяця відбувається нова хвиля розгортання дезінформаційної кампанії проти України. Власне, як всередині нашої держави, з метою дестабілізації ситуації, демотивації суспільства до опору, розколу суспільства, так і назовні, з метою послабити проукраїнську коаліцію і зірвати продовження подальшої підтримки. І саме зараз важливий період, коли низка наших ключових партнерів повинні приймати важливі рішення стосовно продовження підтримки, посилення підтримки як безпекової, так і фінансово-економічної. Звичайно, зараз ворог пробує і готує до реалізації іще низку таких дезінформаційних матеріалів. Там нічого нового не передбачено буде, це компіляція вже старих фейків і якоїсь інформації. Так, вона буде спрямована, зокрема, проти тих представників української держави, політичного, воєнного керівництва, які безпосередньо задіяні зараз в перемовному процесі щодо посилення проукраїнської коаліції і продовження підтримки України.
пропагандистка Дар'я Дугіна, яка загинула торік у серпні від вибуху у власній машині. Колаборант Владлен Татарський, який отримав вибуховий подарунок цьогоріч у квітні. Тепер от Ілля Кива. Чи можемо зараз сказати, що все це ланки одного великого ланцюга ліквідації зрадників та ворогів України? Або принаймні, що все це теж були спецоперації українських спецслужб? Я думаю, що час для публічних коментарів стосовно цього ще попереду. А насправді цей список значно більше. І якщо брати його з 2014 року, продовжувати так, вочевидь, доля держав, доля зрадників, колаборантів, воєнних злочинців, вона незавидна. І найбільш безпечний шлях для них – це, власне, здатись в руки українського правосуддя. А розкажіть детальніше, як саме це можна зробити, ось проводячи аналогію з програмою «Хочу жити» для російських солдат, які хочуть здатися в полон українській стороні, чи є якась певна програма чи інструкція для ось такої категорії людей? Насправді на цю програму можуть звертатися інші категорії громадян, якщо вони готові перейти на бік України або здатися в руки українського правосуддя, або напряму звертатися до головного управління розвідки, і безумовно наші співробітники в цьому допоможуть. Якщо вони не здадуться, в інтерв'ю ви сказали, що така ж доля, як і у Іллі Киви, цитую, спіткатиме й інших зрадників України, а також посіпак путінського режиму. Чи може це означати, що на території РФ діє достатньо потужна мережа українських спецагентів і головні зрадники України в тилу ворога в нас на прицілі? В Росії працює активний рух опору. В Росії, безумовно, працює і агентурна мережа українських спецслужб і в цілому сектора безпеки і оборони. Та й на загал так звана Російська Федерація дуже небезпечна і нестабільна територія. І мова йде, безумовно, не лише про якісь спецоперації, але, зокрема, і про внутрішні розбірки, і про ліквідацію з боку самих російських спецслужб. Зрадники і колаборанти, власне, не потрібні нікому. Відомо, що у головному управлінні розвідки є вакансія розвідника. Зарплата від 70 до 140 тисяч гривень, при цьому наявність бойового досвіду не обов'язкова. Розкажіть детальніше, як ви плануєте перетворювати цивільних на працівників такої серйозної служби? Ну, детальніше, власне, люди ознайомляться, коли звернуться, всі бажаючі, але так, сьогодні інструменти рекрутингу і головне управління розвідки використовує сучасні, такі як інші спецслужби світу, провідні спецслужби світу, із залученням нових форм інструментів. І якщо говорити про бойовий досвід, то безумовно цьому вчать і вчать найкращі фахівці, і власне учасники найкращих операцій і носії того самого унікального досвіду. Але представники багатьох фахів і напрямків потрібні також. І момент повномасштабного вторгнення, зокрема, показав, що велика кількість громадян України, мотивованих, чесних і щирих, доєдналися до роботи, зокрема, ГУРМО, виконання завдань головного управління розвідки, не маючи попереднього досвіду, але пройшовши навчання, отримавши відповідну кваліфікацію, зарекомендували себе найкращим чином. Тому з мотивованих, чесних, відповідальних фахівців і патріотів, безумовно, ГУР буде залучати. Я вам дуже дякую за розмову. Дякую вам.